Ми вітаємо всім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні про пріоритети в роботі парламенту на цей пленарний тиждень говоримо з гостем нашої студії. Вітайте, це заступник голови комітету з питань бюджету, народний депутат України Віктор Кривенко. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго дня. Власне, розпочався пленарний тиждень. От сьогодні, після того, як були завершені такі вкрай складні та суперечливі питання із призначенням, власне, і цілого складу уряду, і генерального прокурора, чим має зайнятися парламент? На мою думку, економічними питаннями. Тобто у нас і по обмеженню експорту металобрухту, щоб у нас була сировина для наших металургійних підприємств. У нас десятки економічних законів, от, і нам знову треба робити економічний день. У нас був, пам'ятаєте, така ініціатива, але він виявився таким не днем, а парою годин. Два напрацьовані пані Богомолець і комітетом напрацьовані законопроекти по реформі медичної сфери, що є вкрай важливим. І третє, треба вирішувати ряд нагальних політичних питань, такі як оголошення дострокових виборів в Одесі, де керує містом громадянин Російської Федерації, що є неприпустимим. Для мене взагалі сумним став факт, що після того, як Павло Кишкар і Віктор Кривенко, виконуючи рішення Народного руху, членами якого ми є, ми зареєстрували постанову про дострокові вибори. І потім дізналися, що, виявляється, це ні для кого не новина. В минулому скликанні були листи на президента до місцевих виборів, підписані 28 народними депутатами. Саме про цю ситуацію, з докладенням документів, витягами з російських реєстрів, з там синьою печаткою міграційної служби російської, там що громадянин такий-то документірован документом, номер такий-то, тобто це все є. Я це озвучував на тому тижні в парламенті, показував документи. І я дуже сподіваюся, що це питання не буде замовчене, тому що це питання національної безпеки, і ми не можемо мати в Одесі настільки важливому і чутливому місті мати людину, яка в саме відповідальний момент може виявитися людиною, яка зрадить Україну і буде просовувати всі рішення. Тим паче цей громадянин був з георгіївською стрічкою так, дійсно, ми бачили багато в 2014 році і розповідав про те, що все правильно Росія робить в Криму. Він фактично координував фракцію партії регіонів в міськраді і давав їй доручення, за нашою інформацією, і вона визнавала Майдан злочинним, так, давала там пропозиції президенту про розгон. І зараз ця людина команди Одеси, краще мати відвертого опонента, але проукраїнського. Він може мати інші думки, він може мати повністю бути незгоден там по десяткам питань. По мові, по релігії, по культурі, там, по євроінтеграції, по НАТО, по чому завгодно. Але він має відстоювати єдину незалежну Україну і бути в цьому відвертим. А коли виявляється, що в пана Труханова, по тій інформації, яка до нас надійшла з документами, ще був і грецький паспорт, по якому його затримували, точно ця ситуація неприпустима. Тобто нічого особистого, але ця ситуація неможлива для країни, яка воює, і взагалі для будь-якої країни, яка себе поважає. Тому я вчергове звертаюся до Голови Служби безпеки України, щоб ця справа не замовчувалася, а щоб вона була реалізована. Так само сьогодні, сподіваюся, на фракції звернусь до президента з цим питанням і запитаю, в тому числі, чому допустили до виборів, знаючи, що він громадянин Росії, і маючи офіційне звернення від 28 депутатів минулого скликання, чому допустили пана Труханова до виборів в жовтні місяці? Питання, що стосується виборів, чи не вбачаєте ви, що будуть проблеми із Центральною виборчою комісією? Взагалі, як ви ставитеся до того, що вона не має суспільної легітимності? Це проблема. Тобто базовий капітал будь-якої держави – це довіра. І це взагалі технологія, якій 5 тисяч років. Держави нищаться через маргіналізацію суспільства. Тобто знищення міфу влади, її сакральності, її вищості. Тобто кухарка може править. Ленін прекрасно розумів, що як руйнувати будь-яку державу. Тобто римляни не вірили в римських імператорів, і тому віддавалися кому хочеш і довірялися всяким шарлатанам. Те саме було з Російською імперією. Те саме йде і в нас, коли популісти, розповідаючи суцільну брехню, просто роблячи і агітуючи за те, що ми зараз зробимо суспільство,
умовно люмпенів, суспільство, яке залежно від субсидій, від подачок, не суспільство незалежних вільних людей, не суспільство, де кожен може заробити і кожен повинен нести відповідальність за свою долю сам, крім, можливо, там неповносправних, хворих людей, з яких має суспільство дбати, людей у віці, з яких має суспільство дбати. От у нас зараз більше половини громадян України отримують доход, більшість половини доходів у них не зароблені, а отримані у вигляді різних соціальних дотацій. Такими людьми, безумовно, дуже легко керувати. Додав 100 гривень, додав 300 гривень і маніпулювати. Я завжди розповідаю те, що в мене там стало там, моїм якимсь поворотним каменем. Коли я був членом молодого руху в рідному мені Позижинську, я в 98-му році був спостерігачем на виборах на дільниці. І бабусі, дідусі, черга була 200 метрів. Їм Лазаренко всього-навсього додав 2 місяці до виборів по 20 гривень до пенсії. Ну тоді 20 гривень, зараз 20 гривень – це різні гроші, але суть – всього-навсього 2 місяці. І все проголосували, і на одній Дніпровській області громада зайшла в парламент. Так і тут. Нам треба максимально зберігати довіру до влади. Бо коли вона доходить до нуля, люди закриваються виключно в своїх інтересах. Квартира, дача, машина, кредит – це потрібні речі. От, і треба ними займатися. Але в повноцінної людини ще є надособистісні інтереси. Вона цікавиться вулицею, районом, містом, державою, світом. І, ну, підсумку від такого відношення програють усі, як держава, так і громадяни. Держава руйнується. Те, що буде війна, ми говорили про це в 2011 році. Кому Кривенко, кому цікаво, подивіться в Ютубі «Кривенко Небосхил». От 2011 року передача. Там чітко ми говоримо, що наслідком маргіналізації суспільства буде війна. У нас повністю змаргіналізувалося суспільство в Донецьку, Луганську. Тобто їх нічого не цікавило, крім і на емоціях, на образах там дограли вже інше. Пане Вікторе, повертаючись до вашого профілю, до економічних питань, сьогодні під час Погоджувальної ради неодноразово піднімалося питання роботи місії МВФ, яка завершується якраз цього тижня. Що входить до так званого пакету МВФ? Які закони покликані сприяти підвищенню цієї співпраці? Дивіться, щоб не входило до пакету МВФ, ми зараз не будемо перевантажувати там подробицями наших глядачів, щоб не входило, на все треба дивитися з позиції українського інтересу. Тобто, що для нас підходить, а що не підходить. Коли рік тому я волав на всіх ефірах, і в тому числі і в вашій студії, підніміть ефіри кінця лютого, березня, місяця минулого року, і розповідав, що тотально неправильна модель закладається. От з таким механізмом підвищення тарифів на газ. Треба було підвищувати газ для населення на 40-50%, ну, розраховували 45%. Це дозволяло мати і хорошу інвестиційну програму для Укрзадобування, і повністю збалансований для населення баланс. Тобто нам треба було там докупити всього-навсього мільярд кубів. Бо, для прикладу, за 2014 рік Укрзадобування за 9 місяців отримало прибутку 1,5 мільярда гривень. Це з рентою 20%, з інвестпрограмою, там невелика була, але це вона була, з рентабельністю. При якій ціні? При ціні 349 гривень за 1000 метрів кубічних. Так, далі там з'являвся посередник «Нафтогаз», і я закликав викинути посередника з цих відносин. Він не потрібен, цей посередник. Так от, Сполучені Штати Америки зрівнювали ціни на газ для населення і для промисловості 51 рік. 38-го по 89-й рік. Світовий банк написав в рекомендаціях, що мінімум 5 років треба для того, щоб приводити ціни до ринкових. Не можна це робити так одномоментно. Ми пропонували для населення зробити підвищення на 40%, 45%, і дати всі 100%, тобто весь імпортний газ, який заходить, на опалення, давати його по ціні, по якій він заходить. І тоді вже на конкретний житловий метр квадратний, на конкретну житлову площу давати вже субсидію. Тобто там будуть непідйомні цифри по платі за опалення, але там ми фіксуємо конкретну квартиру, ми її бачимо раз, а два, там є ефект від енергозбереження. Тобто тоді з'являється, і ти поміняв котел на ТЕЦ, яка 100 тисяч опалює, перевів його на альтернативні види палива, ти одразу маєш величезний ефект, це інвестиційно привабливо. Зараз, і друге, що дуже важливо, саме тут ключова корупція. Оця ТЕЦ виробляє газ як для населення, так і для промисловості. І постійно була хімія у цій різниці ціни. От, і вони постійно списували населення те, що йшло для промисловості. Ми зараз отримали
переплати у людей по субсидіям, ніхто не займається ніяким енергозбереженням. І коли ми рік тому говорили, що якщо вже йдете таким шляхом по цим пільгам, хоча це повністю люмпенізовує, це дуже шкідливо для ментальності українця. Ну, тобто ніхто не замислюється над економією. Який трударь, він стає, знаєте, таким утриманцем, російською іждівенцем. Тобто ми хочемо отримати ті країни, я зараз не хочу там нікого в Європі ображати, які не хочуть працювати. Просто ви мені дайте, тому що дайте. От, і ми руйнуємо, найважливіше, ми руйнуємо свій архетип, свою ментальність, і немає ніякого нерозбереження. Форточки відкриті, по купі рахунків переплати. От, ми бачимо, що вони взяли випадково, порахували на метр квадратний 7 метрів кубічних. А по факту виявилося 3,5 метри кубічних. От, і зараз, до речі, якраз Мінфін більш-менш ситуацію тримає, за що їм подяка. Вони не віддають ще й ці незароблені гроші, не віддають їх Нафтогазу. Нафтогаза багато досягнень, і треба бути об'єктивним. І по реверсу, те, що ми злізли з російської голки, вони великі молодці. І те, що зараз по Укргазвидобуванню там зайшла дуже професійна команда, і мені приємно, що прем'єр, будучи в п'ятницю, і вчора озвучив, що він буде їх захищати, бо справді вони вже близько 2 мільярдів гривень зекономили. І подивіться, там десятки розслідувань і Лещенка, і інших по тому, які там були корупційні схеми, і як вони зараз припиняються. Є успіхи в Нафтогазі. Але модель по тарифам, модель по саме такому підходу по комунальному і для населення, вона неправильна. На жаль, вони її легітимізували в очах МВФ. І тоді, в лютому 2015 року, всі отак от вишукувалися, ручку підняли, сказали, все, що робити, де підписувати. Пане Вікторе, чи став від того державний бюджет сьогодні збалансованим? Чи є у цього нарікання, зокрема, чи будуть нарікання у місії МВФ? Чи потребує він подальшого якогось коригування? Дивіться, він зараз знаходиться в межах маяків, це перше. Друга проблема, що в ньому немає для зростання. Це в черговий раз бюджет проїдання, знаєте, і ми так в такій спіралі вниз. Все менше і менше і менше. Якщо ми не почнемо бути суб'єктними і з тим же МВФ говорити, що, дивіться, ми не хочемо нічого нового видумувати. Європейський центральний банк щомісяця вкидає в економіку Євросоюзу 60 мільярдів євро емісії зі ставкою 0%. От, ми розуміємо, що ми так не можемо. Давайте пропишемо ті магістральні проекти, давайте зробимо наглядові ради з міжнародних експертів, з українських, бо у нас ми не платимо зарплату, тому у нас завжди буде корупція. І пропишемо ті магістральні проекти, от, які будуть давати нам зростання. Починаючи від коридорів транспортних, які дадуть транзитний поток в правильному, якщо будувати по всім стандартам, в одному кілометрі дороги 600 тонн металу. Це все в Україні є, ми це можемо робити. Давайте замовимо в корпорацію експорту, Укрспецекспорт, замовимо 50 українських літаків. Ми знаємо, що ми їх продамо. От, і там знизиться собівартість, величезна кооперація всередині країни, ракетно-космічна галузь. Я поважаю шахтарів, але чим шахтарі краще ракетобудівників? Шахтарям ми закриваємо борги по зарплаті, мій рідний Южмаш валиться, і нам розповідають, що це порушення якоїсь там конкуренції, як це можна зараз там відкривати для них держзамовлення. Тому проблема цього бюджету в тому, що в ньому немає видатків на розвиток, немає видатків на створення інфраструктури для індустріальних парків. В Словаччині 71 індустріальний парк. Пан, колишній віце-прем'єр, який зараз працює у нас керівником групи радників, порядна людина, але чомусь він каже, що Україні це не потрібно. Ну, яка логіка? Крім того, що він правильно каже, я словацький націоналіст, я словацький патріот, от безумовно він захищає Словаччину. Подивіться, що сталося. Ми прийняли фантастичний закон по заборону експорту лісу. Ви бачили, як винищується, і зараз вони до останньої секунди вирубували дерева, щоб якомога більше вивезти кругляком, щоб вивезти сировиною, бо ми сировинний придаток. Бо навколо нашого кордону купа переробних підприємств. У наших друзів поляків, у наших друзів угорців, словаків. І що тепер нам роблять? Нам кажуть, якщо ви хочете отримати макрофінансову допомогу 600 мільйонів євро, то будьте ласкаві, скасуйте закон про заборону експорту. Це нормально. Знов таки, до них нема жодних претензій. Я завжди говорю, що є іспанські конкістадори, а є плем'я майя. І в мене нема претензій до іспанців. У мене є претензії до племені майя, до їхнього менеджменту, уряду, там у них називався вождь, до їхнього населення, яке обрало такого вождя. Бо завжди все є логічним.
Завжди є закон сіви і жатви, причини і наслідку. Ці люди вартували такого керівництва, бо у них така була свідомість. Відкрив називався вже друге питання. І в мене немає претензій, що ці поміняли там на скельця золото. От це, вони все роблять так само, немає жодних претензій ні до МВФ, ні до Заходу, ні до поляків. Молодці. Нормальний економічний націоналізм, який сповідував Масарик, Бісмарк, Вітте, Монро. Десятки країн займалися цим. Просто назовні, безумовно, всі говорять про вільну торгівлю. Всі говорять про утопію, якої не існує, якої ніколи в світі не було, от і ніколи не буде. От і яка, ну зараз ми підемо трошечки в інший бік. Але в нас вже зараз побудувалося підприємство. За цей рік у нас збудувалося деревообробне підприємство. І наші бізнесмени, і іноземні бізнесмени на нас дивляться, кажуть, як ви ж прийняли закон. Ми сподіваємось, ви не прогнетесь. От, ми сподіваємося, що ви ж суб'єктна держава. У нас на Рівненщині 20 мільйонів євро інвестиція зайшла. По моїй інформації, зараз будується 20 підприємств. А це все додаткові робочі місця, додаткові податки для центрального і місцевих бюджетів. Це тільки на сьогодні одна позиція. Нічого не повинно виїхати з України у вигляді сировини. Ми повинні створити різні стимули. Їх десятки цих стимулів. Обмеження там експортні. Наприклад, ми на зерно даємо вам $20 експортне мито. От ви собі не уявляєте, який хай підніметься, як тільки це хтось почне піднімати офіційно цю позицію. Ми повинні дати дешеве фінансування. Для тих же ж по зерну в кожній тонні зерна $250-300 додаткової вартості. З зерна можна витягти 44 види продуктів. От нам треба зараз мінімум 100 заводів по переробці, поглибленій переробці зерна. Ми наше яйце відправляємо в Китай, а з Китаю купуємо амінокислоти. Ось вся філософія сировинного додатку і ідея вільного ринку працює тоді, коли країна сильна. Коли вона може дати своїм корпораціям кредит під 1%, коли вона може дати їм гранти на наукові дослідження, коли вона може, наприклад, дати велике там державне оборонне замовлення. З чого починалась Кремнієва долина? $50 мільярдів тих доларів 50 років тому, 60 років тому на оборонне замовлення. От тоді вона виходить і каже, давайте конкурувати, давайте позмагаємося. Ну навіщо вам тарифні, не тарифні бар'єри? Ну що ви, ну, бо мої корпорації вас всіх знесуть. Вони настільки сильні, мені ключове, от я не хочу з вами, як 200 років тому, воювати і ставити генерал-губернатора. І мені головне, щоб ви сповідували право власності. От щоб і все нормально, у вас будуть ГОКи, у вас будуть видобувні, у вас будуть поля, ви будете сіяти все і будете нещасною агромінеральною країною. Ось сама філософія і до МВФ, безумовно, особливо в ситуації війни з Росією. Нам треба бути дуже обережними. І одна історія дискусії, а друга історія вже прийняття рішень і вихід на ці рішення. І десь треба йти на компроміси, але при цьому треба бути суб'єктними. Коли рік тому всі фракції аплодували, там єдине, що Батьківщина, вони і тоді розуміли, що там відбувається. І я не міг знайти жодної підтримки в тому підході. Зараз вже всі говорять, ну так, ми щось неправильно зробили з субсидіями, щось неправильно зробили з тарифами. Ну, а тут просто повинна бути нормальна дискусія і не повинно бути такої меншовартісної позиції. Ми партнери, будемо домовлятися. Пане Вікторе, ну і часу залишається не так багато. Хотілося б завершити все ж таки на позитивній ноті, тим більше, що для України дійсно сьогодні так є приводи для того, щоб святкувати і радіти. Так, це дійсно перемога української співачки на пісенному конкурсі Євробачення. Співпало у цей день також перший такий трансатлантичний перельот української мрії. От як ви сприймаєте ці іміджеві вибухи для України і як ми маємо ними скористатися в подальшому? А от уявіть собі, який буде іміджевий вибух, якщо патріарх Константинопольський визнає київський патріархат. От тоді, безумовно, всім зрадофілам і всім людям, які не розуміють. Я в березні 2014 року говорив, що дивіться, буде в тисячу разів гірше, ніж всі очікують. Але це в 100 разів краще, ніж те, що було б, якби Янукович залишився при владі. Він би у червні-липні ще за пару траншів по 3 мільярда підписав би митний союз. Країна це не сприйняла і була б у нас війна по Вінницю. І там десятки і інших речей, наслідків. Так і тут. Полетіла мрія. Їм треба дати експортне фінансування Антонову.
Експортно-кредитне агентство ми не можемо створити з 94-го року, тому що нами керують агросировинні олігархи 25 років. Їм не треба ніякої високододаної вартості. Їм вистачає того, що вони викопали з шахт, з ГОКів. Їм вистачає на команди, на бразильських гравців, на аргентинських гравців. У них в свідомості немає цього. Шоста спроба зараз іде створення експортно-кредитного агентства. Рік Міністерство економіки саботувало цю роботу, постійно вихолощуючи його, вихолощуючи. А воно є в 70 країнах світу. Бо треба підтримати свій експорт. І зараз Антонову треба просто дати державне замовлення на ті лінійки літаків, особливо по яким є ніші, є експортний потенціал, і його там жорстко проконтролювати. Запросити для цього, можливо, іноземні компанії. І, безумовно, нам треба приватизовувати наших стратегів, як мінімум, міноритарні пакети, але виключно стратегічним партнером. І виключно під жорсткі інвестзобов'язання. Які технології даєте, який обсяг інвестицій і який обсяг ринку гарантуєте. І говорити треба з компаніями топ-3 світових, що по Южмашу, що по Антонову, що по Зарямаш проєкту, що по нашому танковому заводу. Коли в 2011 році я пропонував приватизувати 40% заводу Малишева, у нас тоді було трошечки більше, так я не можу видавати, скільки у нас фізично там хлопців, які можуть колінвал проточити. На мене дивились, як на несповна розуму. Кажу, дивіться, у військовий час він завжди на нашій території, ми завжди його переорієнтуємо на себе. Але він матиме замовлення. Зараз його можуть купити тільки Індія, Пакистан, країни, які технологічно на тому ж рівні, де і ми. Тобто він вже не потрібен розвиненому світу, тому що війна змінилась. Танк на полі бою живе 4 хвилини, ефективність ракети 96%, вартість менше 1% танку. РЕБ його там за хвилину може виключати. Але буде багато замовлень, у нас знизиться собі вартість, у нас буде багато податків, у нас буде черга з робочих, у нас буде кваліфікація, якість і все-все-все. Ні, довели завод до ручки, от і зараз там уже витягують на останніх. Джамала – великий молодець, я з нею познайомився особисто десь місяця, мабуть, півтора-два тому, ми були на футболі, і виявилось так, що ми були десь поряд, і вона співала гімн, і я співав гімн. Ну, вона співала красиво, я співав гучно. Дуже харизматична дівчина. Мене дуже розчуло відео, як вона говорила там, і коли вона прилетіла в Україну. Величезна справа, тим паче символічно, що це в день політичних репресій. Ми зараз з вами маємо третій геноцид, який розпочинається татар. От 18 сторіччя, Сталін, зараз наступний тиран Путін, який знущається з татар. От. І тому мені здається, що це вкрай важливо. Я із трибуни Верховної Ради звертався, у нас з українцями кримсько-татарського походження, у нас дуже тісна співпраця, як у народного руху, і дуже давня історія, і в Верховній Раді Криму була фракція «Курултай-рух» до останнього дня окупації. І ми максимально готові підтримувати, і пан Рефат Чубаров був у нас на з'їзді нещодавно. І я закликаю із цього ефіру до всіх українців, особливо українців півдня, підтримайте кримських татар і до голів адміністрації районних, обласних. То чим я можу бути корисним, так само звертайтеся. Завжди чи чим зможу, буду допомагати. На цьому і завершимо. Будемо сподіватися, що ці перемоги це був певний злам, і попереду у нас таких ще немало. Буде багато. Віктор Кривенко, заступник голови комітету з питань бюджету, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.